Пан Степан питає: наскільки надійно міцно та часто потрібно зв'язувати сітку між собою? Роблю мокру стяжку на пружній основі сітка 4 мм, камірка 50 х 50 Якість зв'язування грає роль після заливки? Е, ні, пан Степан, не грає ніякої ролі. Справа у тому, що в даному випадку ми зв'язуємо сітку, це чисто технологічно. Значить, доволі часто я бачу, як вкладають хлопці сітку на фото, на відео, коли люди хизують за своєю працею і, на жаль, показують свої помилки. Тому давайте на що ми звертаємо увагу. По-перше, коли ви вкладаєте сітку, Обов'язково нахльост повинен бути мінімум одна ціла ячейка. Тобто, якщо у вас сітка 100 на 100, да то тоді 100 на 100. Якщо ми дивимось з боку, ми бачимо сітка одна, сітка інша. Ось, бачите? Отак От повинна бути. Ніякий стик в стик. Ніякі напівшишечки. Зрозуміло. Ячейка на ячейку. Бачите, два прутка Чому? Тому що е сітка, вона зварюється автоматично на станку. І місце зварки, воно точкове, тобто воно не дуже надійно іноді. Тому бажано, щоб у вас перехльоз був на дві е на два прутка зрозуміло тому так. і коли ми зв'язуємо потім цю сітку, це чисто для того, щоб вона не випирала. Тому що, ну дивіться, якщо ми подивимося і покладемо, наприклад, ще одну сітку сюди, то ми бачимо, що тут вже три сітки перехльости йде. Тут у нас інша сітка пішла. Бачите? перехльост Тобто тут одна ячейка, тут одна ячейка, скрізь перехльост одна ячейка. Саме це забезпечує нам цілісність армування. Тому що я нагадую, що ця сітка це робоча арматура. Тому що стяжка вважається плитою на пружній основі. Це не конструктивний елемент, це робоча арматура. Так, е, зрозуміло.